Наразі школярі вже в очікуванні канікул, бо вчитися залишилося всього кілька днів. Я дуже сильно чекаю канікул, але, звісно, із школою не дуже хочу розставатися. Я не дуже чекаю канікул, тому що не дуже мені в школі дуже добре, тому я не хочу розставатися зі своїми друзями. У Хості цього навчального року зимові канікули будуть першими, адже осінніх тут не було. Міські школи працюють наразі за семестровим розпорядком робочого часу. Нами було прийнято на серпневій конференції рішення, що перший семестр працюємо без канікул. Цей тиждень, який виділявся на осінні канікули, ми перенесли тепер на зимові свята. Це разом із святом, це як подарунок, хоч діти дуже хотіли осінніх канікул, і їм треба було, це видно, що їм треба було цих канікул. І, звичайно, вже відповідно до календаря розпочнемо, що нам положено, 3 тижні відбудемо на канікулах, розпочнемо новий семестр. Відчувалося, що тяжко це було і для дітей, ось для наших учнів, ну і для самих педагогів, бо знаєте, коли протягом останнього періоду, останніх років осінні канікули завжди були, зберігалися, діти вже на це були і психологічно настроєні. Вчитися по семестрах тут вирішили тому, що синоптики прогнозували люту зиму. Я очікую гарних канікул. Я думаю, що буде на канікулах багато снігу, не буде так много льоду, і щоб можна було упасти. Щодо режиму роботи шкіл після канікул, то все залишається незмінним. Навчання буде розпочинатися о 8:00. Анкетування проводилося персонально серед них. Із 4400 наших учнів 68% захотіло йти на 8 годин, продовжувати йти на 8 годин. 13% на 8:30 і 19% на 9 годину. Мене вже питали засоби масової інформації, а за що проголосували вчителі? Значить, вчителів не опитували, тільки батьків і дітей. Вчителі ходять тоді, коли є структура робочого дня. Стосовно навчального року у цілому, то завершиться рік, як зазвичай, наприкінці травня.